Костюченко Андрій Миколайович, 73-го року, проживав в Демидові. Йому було 49 років. А я росіянка, я приїхала з Росії, тут вийшла заміж, зустріла його, і тут вийшла заміж. За нього і тут 25 років живу. 24 лютого він поїхав на заправку, повний бак в машину заправив. І ми думали, він мені каже, не будемо пороть гарячку, не будемо на ніч їхати. А утром встали, а міст взорваний. Ми не змогли проїхати, переїхати ніяк. Ну так до 5 березня ховались. Потім дітей ми хотіли спасти, дітей своїх дівчат, внука. Внук маленький, 8 місяців, ми за них боялися. І ми узнали, що можна перейти через міст між Демидовим і Лютіжом, через річку Ірпінь. Якраз цей мост до Києва, щоб доїхати нам. До моста доїхали, дітей переправили, він поміг. Там дуже багато людей йшло, сотнями йшло людей. Він каже, я поїду товаришу бензин одвезу, каністру, вже бензина повно. На що він уже треба, каже, ну, поможу, людям треба, теж сім'ю треба було до моста довести. Так ми виїхали, ми до траси не доїхали. Да, ми їхали отак від хати, отак їхали, тут по дорозі, по трасі їхали. У нас Жигулі, просте обичне Жигулі, цивільна машина голубого кольору, його любимий колір. У нас на антені він повісив, тряпочка була біла, ззаду була наліпка, що діти їдуть. Я думаю, що і видно було, що це їде, ці вікна, стекла не затоніровані, нічого. Я бачу такий, чую хлопок такий, як хлопушка яка так. Може колесо як лопнуло, може ще щось. Ми легенько з'їхали на обочину. Я думала, ну що він зупинився просто, зупинилися ми. Повертаюсь на нього, він сидить, ну просто руки отак із руля, так як сидів, так і остався сидіти. Я, Андрюш, Андрюш, що таке, що... Куди будемо? Що стікати, мабуть, треба? Що сталося? Що? А він не відзивається до мене. Я дивлюсь на нього, а він в нього з голови тече річкою кров, таке куски, все щось таке падає. За секунду він весь в крові. Дивлюсь, в лобовому стеклі дірочка така. Тоді дивлюся, я в крові, в мене таке зазвоніло в вусі. Я дивлюсь, що щось у мене теж. Ну, я думаю, що це осколки, може, від стекла. Мені царапнули. Ми не бачили, що колона. Ми взагалі нікого не бачили. Ми спокійно їхали. Вони, видно, тільки десь проїжджали, десь, я не знаю як. Чи це десь хтось сидів там, снайпер якийсь, чи це, ну, непонятно, откуда вистріл був. Вибігла, думаю, куди бігти, додому чи вперед? Додому, наче трошки далі, вперед до траси, я ж знаю, що дуже багато людей йшло. Думаю, ні, побіжу вперед, там помощі буду, кричати, шукати. Я вибігла, трошки там пробігла, чую мені голос, кричать, стоять, а ну куди? Назад, я сказав, назад. Ну я побачила, що русські солдати. Я побігла, думаю, що, ну, смисл, що бігти, вони, побіжу назад. Я не знаю, для чого вони взагалі, чого вони мене не вбили, для чого вони оставили, я не знаю. Я побігла назад і прибігла сюди на вулицю, тут сусіди, хлопці. Що, що таке, що сталося? Я впала, кажу, спасіть, поможіть. Хлопці з другої вулиці пішли, забрали. Якраз колона проїхала, і вони його забрали і привезли додому. І там помогли, ми його винесли з машини, положили
Положили на вулиці, і хлопці кажуть, ми вже сообщили все, у Красний Хрест, везде, в міліцію, всі знають, тільки як приїхати, не як. Тут вони колона, там міст взорваний. Ми в окрузі, в окупації. Я днем сиділа коло нього в гаражі, там у нас в гаражі, а на ніч йшла додому. І так 3 дні. Бо на 3-й день сусіди прийшли, кажуть, Юля, треба, неізвісно, коли це все закінчиться, давай його поховаємо. На тачку положили, обмотали пленкою, і відвезли, поховали отут, в саду у нас, ну, практично на городі на своєму. Діти не знали, дівчата наші не знали, зв'язку ж не було взагалі у нас. Вийшла на вулицю і тут раз і зв'язок з'явився, зять мені дозвонився, старшої дочки чоловік дозвонився і каже, що мамо, що? Я говорю, та нічого, все нормально. А він мені каже, що все нормально, ми все знаємо. А я не хотіла їм казати. Менша дочка, вона взагалі дуже до нього прив'язана. Він, ну, взагалі вона така, тато-тато, вона без тата взагалі нікуди. Я думаю, вона там зовсім з ума зійде. Каже, ми все знаємо, собирайтеся, виходьте. Я говорю, я не піду, як же я піду, він буде тут. Тут і сусіди прийшли, да кажуть, ми будемо завтра йти. Ти не хочеш? 8 березня. Мене забрали, і ми пішли через міст, перейшли. Зятя, батько забрав на Черкащину. Там ми були 2 місяці. Тоді подзвонили, сказали, що перепоховали його, чоловіка. Я спочатку розстроїлася, що, ну, що ми хотіли з дітьми разом усі поховати, щоб він ж без труни, так, без нічого, звісно, лежав. Але ж сказали з Красного Хреста там, каже, все нормально, все поховали, і батюшка був на кладбищі, все як положено, труну, хрест. У моєї мами брат рідний в Росії, вони самі нам позвонили, все, вони кажуть, вас заставляють, вас, ви так бої, вас заставляють, і бояться, що ви боїтесь, що ви зомбіровані. А мама каже, ну як ми боїмося, як зомбіровані, у нас у Юлі Андрія вбили. Більше ми не спілкуємося. Я не хочу з ними спілкуватися. Вони нас убивають, знищують, руйнують все, руйнують сім'ї. Просто уничтожають нас. Я не можу з цим жити. Що так можна сказати свої? Я ненавижу їх, я не можу. Не вважаю їх своїми. Ну так, з цим важко тепер жити. Я ходжу на роботу, я ж йду через це місце кожен раз. Але я йду тудою і «Привіт, Андрюшка, що ти тут як? Без нас, нам пану, без тебе». Додому йду, опять йду, зупиняюсь, кажу «Привіт, я вже вдома». Кожен раз споминаю, кожен раз це все перед очима, як сьогодні все. Мені тут хочеться так кричати тут хочеться просто. Чого так сталося? Чого з нами і взагалі?